невідомі повідомили про мінування будинку престарілих. В Миколаєві розпочався шаховий фестиваль. Доброго ранку, в ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Вчора о 14.10 на електронну пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло анонімне повідомлення про замінування Миколаївського обласного геріатричного пансіонату. Тамара Шакіна 20 років живе в пансіонаті. Каже, що для неї це схоже на пригоду. Замість паніки жінка читає власні вірші. По тяжкому стечению обстоятельств, порою даже против души, мы здесь собрались в этом добром доме, на берегу реки, в саду, в тиши. И здесь живем, вернее доживаем, найдя покой, уют, тепло. Я ніякої паніки тут не відчувала. Люди сидять собі тихо, спокійно, чекають. Деякі, звичайно, старенькі, є примхливі там. Це хворі, це старі люди. З пансіонату евакуювали 102 людини, 38 лежачих. Їх розмістили на землі, в тіні дерев. Тих, хто ходить, відвели в альтанку. Деяким пенсіонерам ставало погано, медики допомагають. Співробітники пансіонату розносять воду, умивають людей. Зараз вони почуваються собі недобре. Це не їх середовище, в якому вони пристосувалися вже якся, а це середовище викликає у людей інші захворювання. В 16.32 людям дозволили повернутися до будівлі. Інформація про замінування не підтвердилась. Не на камеру, каже директор Миколаївського обласного геріатричного пансіонату Ольга Сивопляс. Кожну кімнату перевіряли, кожен кут. Це і підсобне приміщення, все перевірялось. Кінологами все перевірялося, поліція. Все перевірили, все в порядку. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА, Миколаїв. Усі відповідальні служби та персонал геріатричного пансіонату спрацювали оперативно та злагоджено. Про це говорить директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Оксана Єльчієва. Завдяки злагодженим діям керівництва пансіонату, а також діям служб, які мають спрацьовувати таку ситуацію, да, це і ДСНС Миколаївської області, і поліція, і безоплатна медична допомога, так, швидкі були. Тому хочу сказати, що вчасно були відпрацьовані, були евакуйовані мешканці пансіонату. Всього в пансіонаті проживає у нас на даний час 102 особи, з них 38 осіб є лежачим. Тобто виникали певні питання щодо правильного перенесення цих підопічних, тому що ж розумієте, що це хворі люди, які постійно потребують стороннього догляду, і потрібно акуратно це все зробити. Але протягом швидкого часу вони були евакуйовані на двір пансіонату. І після того, як пройшли всі певні перевірочні дії, були повернуті назад підопічні до будинку інтернату. У Миколаєві розпочався всеукраїнський шаховий фестиваль «Миколаїв Chess Fest 2019». Понад 150 учасників з різних міст змагатимуться у 6 турнірах. 12-річний Павло Геймур приїхав з Мелітополя. Свій перший матч на турнірі під назвою «Шахові надії України» у віковій категорії до 12 років він виграв. Говорить, налаштований на загальну перемогу. Та попереду матчі з сильними опонентами, тому, аби боротися за найвищі місця, не можна втрачати очки. Лідери тут дуже сильні і вони будуть набирати майже всі очки. Ну, може, якусь нічу зроблять, але це ж між ними, якщо будуть грати. Павло Геймро розповідає, став шахістом завдяки своєму дідові, який також любив цю гру. Найкращими гравцями у історії вважає четвертого чемпіона світу росіянина Олександра Алехіна, а також діючого лідера планетарного рейтингу норвежця Магнуса Карлсена. Він як людина, він можна бути як він. Він теж людина, він теж помилки робить, але в нього є риса характеру така, що не здаватися до кінця, боротися. До Миколаєва Павло Геймур приїхав разом з мамою. Жанна Геймур говорить, син навчається у школі в другу зміну, щоб мати більше часу на шахи. Результат є. Павло Геймур – чемпіон Запорізької області у різних вікових категоріях. І до звання кандидата в майстри спорту йому не вистачає 100 очок. Це його вибір і він дуже обожнює цю гру. Крім шахів він нічим не займається. Багато часів він присвячує гри в шахи, тобто навіть на канікулах, які зараз є, він з 9-ї ранку до 16-ї він займається шахами на шахових сайтах і
розбирає різні дебюти. Десятирічна Анастасія Лазаренко, шахістка з Миколаєва, займається 2 роки. Свою партію у бліц програла. Говорить, проти хлопців грати складніше. Вони сильніше грають, можуть зробити якусь ситуацію, з якої майже неможливо вибратися. Мені подобаються шахи, тому що там можна краще виявити свій характер гри та можна представити себе в іншій особі, яка грає. У вигляді фестивалю змагання проводять втретє. Ідея створення великого дитячого турніру всеукраїнського масштабу виникла 20 років тому. Ця ідея народилася ще за Миколи Васильовича Шелеста, коли наш організатор і натхненник, як кажуть, шахового руху на Миколаївщині, це він придумав цей турнір «Шахові надії України». Так він називається. І ми його весь час розширяли, якось покращували, можливо, десь невдало, був колись досвід. Такий зараз формат. Вже третій рік проходить у такому форматі, коли грають і дорослі, і діти. Щоб діти могли подивитися, як грають гросмейстери, майстри. Це доволі таке цікаве видовище, тому що не щодня доводиться грати з гросмейстерами. А тут вони будуть присутні, і майстри, і гросмейстери, тому дітям буде дуже цікаво. У рамках фестивалю відбудеться 6 турнірів, 5 з них – дитячі, шахові надії України у 2 вікових категоріях, інгульські мости, а також змагання у рапіді та бліці. Дорослі змагатимуться на меморіалі імені Олександра Волчка, гратимуть у класичні шахи. Призовий фонд фестивалю – 50 тисяч гривень. Церемонія закриття має відбутися 25 червня о 14 годині. Володимир Степанов, Сергій Куроп'ятник. Новини на UA Миколаїв. Наступний випуск новин вже 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучим Артему Албу та Тетяні Макушеві. Тож не перемикайтесь.